Війна на календарі. Українці відчайдушно продовжують відстоювати свою свободу та території. Про церкву в час війни говоримо із священником, військовим капеланом Михайлом Бучаком. Слава Україні, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, Михайле, в передень війни ми з вами сиділи у цій студії, розмовляли, а на другий день уже прокинулися від вибухів. Як вам живеться у цій новій реальності? Живеться з надією, вірою, любов'ю. Ні, ви знаєте, я скажу так, що я знову повернувся на війну. Я пішов на ню в 2014 році. Я повернувся. Я фактично повернувся в той світ, який я залишив, коли повернувся з війни. Війна прийшла сюди, вона приносить, на жаль, дуже важкі моменти. Але і вона принесла те, що я бачив на сході. Я бачив смерть, я бачив біду, але я бачив світлі обличчя, чисті душі. Я бачив людей. Ви знаєте, я хочу сказати, що війна нарешті робить з нас людей з великої літери. Я на проповіді в час війни сказав людям такі слова. Нарешті, можливо, ви почнете любити один одного, а не того, хто в якому будинку живе, на якій машині їздить, в якій шубі ходить. Адже шуба не зупиняє від кулі. Град попадає як в квартиру маленьку, так і в будинок шикарний. Ми нарешті починаємо цінувати те, що дано нам Богом. Ми стаємо людьми такими, якими нас створив Бог. Я тільки єдине, важко, що за це ми платимо страшну ціну. Це дуже висока ціна, про яку я і говорив на цій передачі, яку ми сьогодні, на жаль, платимо. Але я от час, я коли приходжу додому, коли в мене є час, і ще очі, в принципі, не зліпаються, я там пишу там щось. І я хочу сказати, що дійсно, що я сьогодні, чи я українець? Чи я українець? Оце, ви знаєте, зараз, коли там війна закінчиться, вона закінчиться однозначно. Коли ми трохи з Божою допомогою це все відбудуємо, світ буде так само хотіти нас бачити, як хотів бачити дітей Ярослава Мудрого. Тобто, вони будуть українець. Оце, я цього хотів. Щоб ми нарешті зрозуміли, що ми є Богом обраний народ. Я писав в багатьох, там можна підняти статті, коли я казав, що та, це ми є українці, та земля, на якій відбувається Армагеддон. Прочитайте Біблію. Ясно, що Армагеддон ще буде й духовний, але сьогодні відбувається, я скажу, якби, це моя думка, репетиція завершення історії людства. Український Армагеддон. Сьогодні Бог прийшов на українську землю, і тут з однієї сторони Бог і Божі люди – українці, з другої сторони – сатана і його слуги з другої сторони. От тут народжується інший світ. Я вважаю, що сьогодні не тільки Україна народжується інше. Сьогодні світ, вже кожного дня світ просинається в інших реаліях. Світ починає розуміти, що Україна ламає стереотипи. Україна робить те, що не міг би зробити жоден народ. Про це ми з вами говорили, Джохар Дудаєв. Росія впаде, коли зійде українське сонце. Хіба могли подумати в світі, що маленький Давид буде перемагати потужного Голіафа? Друга в світі армія. Але я завжди казав, воюють не армії, навіть не люди. Воюють їхні душі. А в росіян душі мало, як виявилося. Війна об'єднала українців. Чого якось і говорять, що Путін не чекав? А він ніколи, він не може зрозуміти. Розумієте, диявол ніколи не зрозуміє Бога. Коли Христос віддав життя за нас, він не міг подумати, як так можна себе було принизити. А? І він не міг зрозуміти, що крім тих стереотип, яким живе він, хворий його розум. Знаєте, він десь живе в своєму хворому світі, де от йому так говорять, і він так думає. А він не думав, що є інші люди, є козацька кров, є опівські душі, і вони трошки інші. І тому,
Тому для нього це, напевне, знаєте, його хворий мозок вже не витримує, тому що він не може зрозуміти, як може триматися такий народ. Ви знаєте, я скажу, люди, ви мене так достали, але я так вас люблю. Ви мені дзвоните, то треба. І я розумію, Боже, які ви класні, Це, розумієте, людина сьогодні, українець, він, ну, його не можна образити в такому розумінні, що сказати, цього не треба. Тому що для них це не треба, це означає не бути разом своїм народом. Сьогодні ми живемо, так якби, от як Христос каже, що таке церква? Одне тіло. Україна сьогодні одне тіло. Хтось нога, хтось рука, хтось голова, хтось ноги, хтось стріляє, хтось молиться, хтось підносить патрони, хтось, Боже, як налагодили вже в Луцьку, там роблять спальні мішки, вже все. Логістика налагоджується, постачання налагоджується і молитва. Знаєте, ми чекали наступу, да? Сьогодні ми чекали наступу, були певні застереження, да? Хоча я завжди кажу, тримайте стрій, бережіть спокій. Одна із причин, чого цього не стало, чого російські війська, білоруські війська перекинули на іншу територію, сьогодні на молитві стояла, я вважаю, більша частина Волинської землі і Західноукраїнської землі. Ми сьогодні починаємо розуміти не тільки цінність, ну, ми думаємо, що тільки переможе воїн. Воїн переможе тоді, коли вдома в нього, в його рідному краї на колінах будуть стояти матері і діти. Наш воїн стає сильніший в 10 раз, коли... Тихо. Я не виспаний. Коли за його плечима стоять ті, за кого він готовий найперше голими руками боротися. І за кого він готовий віддати своє життя, не думаючи. Ось ці відео бачили в Чернігові, в Бердянську. Люди без зброї, з голими руками йдуть на танк, зупиняють їх, і вони розвертаються і їдуть в тому ж напрямку, з якого приїхали. Слава Богу, у нас на Волині такого не було, але, як ви вже сказали, в нас на Волині люди дуже згуртувалися. Уже кажуть, що тероборона заповнена, зачекайте, зараз ще не треба. Українські смузі виготовили, кажуть, зараз ще не треба, бо термін придатності є. Я знаю, що ваша громада теж дуже зорганізувалася, і сьогодні ви не в священичому одязі. Розкажіть, будь ласка. Я поясню. Марійка, я забув про ефір. Чесне слово, я забув про ефір, я просто єли встиг з включеною аварійкою, порушуючи правила дорожнього руху. Так склалося, що сьогодні я займаюся організацією діяльності тероборони Кагянинської громади. Путін заставив мене стати солдатом, згадати війну, згадати свій військовий досвід, я військовослужбовець, організацію оборонних питань і багато чого іншого. Це багато. Я не хочу багато тут розказувати, бо це є, ну, такі моменти, які вже відносяться до... Я не думаю, що кожному це буде цікаво, але це питання оборони, це питання забезпечення різних моментів і структур, охорон правопорядку і тому подібне. Я сьогодні хочу подякувати навіть, що все-таки, незважаючи на наш заскорузлий чиновницький, такий все-таки в нас, як в кожній країні, все-таки є багато людей, які розуміють і підтримують. Тому це нормально. І дякувати Богу. Я сьогодні ж хочу подякувати своїм капеланам, які, ну, молодці, які займаються так само питаннями тероборони, які займаються волонтеркою. Ну, море. Браття капелани, вам повага. Я хочу сказати, що сьогодні капеланський стрій несе втрати. У нас є один 200-й капелан розстріляний, у нас є капелан в полоні, у нас є поранені. Я хочу подякувати тим капеланам, які залишилися своїм народом, які виконують свій обов'язок до останнього і не залишають його. Це якраз і є, наприклад, той момент, який повинен бути в нашому житті. І взагалі, я знову ж таки, знаєте, якби зараз сказати, там, давайте хтось там. Сьогодні, я ще раз кажу, у нас сьогодні
не можна когось виділити, тому що сьогодні в нас є українська нація. Ми говорили, да? Ми говорили, що є населення, народ і нація. Ви знаєте, ми пройшли шлях від населення до нації. Ну, я навіть не знаю. І тепер нації більше. Я вважаю, що ми, ну, ще є там, безумовно, але нація, це я ще раз кажу, це чудо, дароване нам Богом, і, ну, на жаль, за нього ми платимо дуже дорогу ціну. Я з вашого дозволу привітаю свого сина. Звісно. Синочку, моєму синові сьогодні 25 років, ну, я трохи забув про це. Нам зараз готують трошки пообідати, бо я ще не снідав. От, і ми трошки з ним посидимо чуть-чуть. Тому я вітаю тебе, я тішуся тобою. Ми з тобою стали іншими. І я думаю, що те життя, яке в мене залишилося, я по-іншому проведу своєю сім'єю, своїми дітьми, тому що ми кожен повинен це зрозуміти, наскільки це важливо. І я зараз на своїх дітей по-іншому подивився трошки. Виявляється, в мене дуже класні діти. От. Тому я вітаю тебе, Божого благословення тобі і всім дітям України. Дай Боже, щоб ви жили. А ми зможемо все можливе зробити для того, щоб ви жили. Тому що все-таки нам трошки більше років. Отче, я думаю, що в такої світлої, як ви, людини, не може бути поганих дітей. І ви згадали за капеланів, за священників, власне, зараз, в такий час війни, за що ви вважаєте своїм обов'язком? Найперше, все-таки молитва. У нас кожного дня в храмі, як і вже 2 роки підряд, богослужіння. Без цього не можна. Ми кожного дня дякуємо, ми читаємо зараз подячну молитву, тобто дякуємо Богу навіть в час війни для того, щоб вона зупинилася. Український народ, подякуй Богу за те, що ми сьогодні маємо і завтрашній день буде краще. Ми молимося за ранених, за наших бійців і ми молимося за перемогу. Це найважливіше, що я вважаю як для священника. А далі я вважаю, що треба бути своїм народом. Треба бути з солдатом, воїном, який захищає. Треба бути з лікарем, з парамедиком, який зберігає життя, ризикуючи своїм життям. Треба бути з волонтером, який на сьогоднішній день, вони як, блін, які вони класні, вони не сплять, вони формують те все, вони будь-якими способами шукають лікарства, все інше. Ви знаєте, дзвонять в Європу медикаменти. Мені брат Константин, Канада, вітаю. Турнікети, кровоспинні, протиопікові. Знаєте, сьогодні Рада Європи, ООН, Рада безпеки, центр політикуму – це Україна. Все. На сьогоднішній день Україна – це надія світу, я так скажу. Тому що світ за умиранням серця і страхом, скоріше, дивився, що буде. І те, що сьогодні Україна, я знову ж таки кажу, з Божою допомогою несе світові, це інший цивілізаційний світ. Світ меркантильності руйнується. Ми бачимо, що сьогодні ми нарешті десь чуть-чуть починаємо розуміти, що мають бути ті цінності, які не вмирають. І я знову ж таки кажу, українці – це велика нація. І не тому, що там, ми там, знаєте, гордимося, чи ще так склалося. Я люблю всіх і я поважаю всіх. Поляки – молодці. Ну, та, Боже мій, всі, я думаю, нема такої точки світу, які сьогодні не моляться за нас, не десь співчувають нам.
Отже, якщо про молитву ви сказали, от люди запитують, хочу молитися, не можу. Постійно новини, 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 все нові сповіщення, звідти б'ють, звідти б'ють. Як зосередитися, молитися вдома, йти до церкви, долучитися до спільної молитви? Порадьте щось. Я скажу так, на місцях треба давати людям, щоб люди були зайняті. Оце найважливіше на сьогоднішній день. Відносно зосередження на молитві, ну мені простіше, чому? Тому що я готувався до війни вже не один місяць. Коли з мене сміялися, казали, що його не буде, я готувався до війни. Я готував багато речей, в мене є забезпечення, в мене є те, що мені необхідне в разі ведення бойових дій. Я знав, що буде війна. Тому я знав, що треба буде молитися, я знав, що будуть втрати. Тобто, знаєте, я готовий був, я себе десь внутрішньо підготовив до того, що буде. От. І тому мені значно простіше. Я молюся в процесі, коли телефон не дзвонить, коли я їду в авто, я молюся. Вдома дуже важко, тому що я коли вже падаю, то я просто падаю. Я вчора так заснув, що не пам'ятаю, коли і що сталося. Тобто воно десь такому. Тому я кажу, мені легше, тому що я не маю часу. Я не дивлюся, я не маю часу. Я додому приходжу, питаюся, що там, ну, що там, які новини. Мені десь по дорозі там розкажуть. А так, те, з Божою допомогою. Але скажіть людям, які вдома. Є, може, спеціальна молитва, яку прочитати? Чи своїми словами? Чи це ви знаєте, я скажу так, що, ну, найперше, ну, як для того, людина, є такі поняття, як, відповідно, щоб і психомоторика була зосереджена, і, відповідно, щось якісь, я скажу так, як, знаєте, якісь дії зробити. Запаліть свічечку. Маєте стрічинські свічки, запаліть свічечку. Це вже те, що буде зосереджувати вашу увагу на певній дії. Тобто горить стрічинська свічечка. Ви собі можете просто собі в подумки перебирати в той час, про що ви мрієте. Тобто, от ви стали перед іконами, сіли навіть. І ви так, от, Господи, от я хочу того, я хочу того. Це така молитва, яка, в принципі, не є якоюсь вже, ну, такою класифікованою, так? Вона трошки легша, тому що ви мусите зосереджуватися вже на молитві, тому що ви мусите думати, що сказати. Ага, Боже, я там прошу, ага, там, да, я бачила, що сьогодні наступають на Харків. Господи, допоможи дітям, матерям Харкова, а наші вояки мерзнуть. Отак, розумієш? Тобто конкретна актуалізація на конкретну проблему, яка сьогодні, Господи, дай, щоб ото все, як кажуть, щоб кожен був зайнятий чимось. Просто спілкуватися з Богом. На сьогоднішній день, думаю, це значно більш важливіше, якщо людина не може зосередитися на таких моментах. От. І ці дуже речі є важливі. Можна перерахувати в думках своїх рідних і близьких. Господи, допоможи Марійці, Петру. Тобто, от таким чином, розумієте? Я як засинаю, да, ну я зараз не можу, так, бо я падаю. А як раніше я собі лягав, і я собі так, в мене завтра там така зустріч. Господи, благослови цю зустріч. Господи, благослови там тих людей. Я перераховую їхні імена. Тобто я перш ніж заснути, я формую день з Богом. Я кажу, Господи, в мене там це. Якщо мені це треба, хай буде. І я знаю, що наступний день в мене проходить саме так. Сьогодні в мене, я не можу цих речей розказати, я колись їх розкажу, тому що то після війни. Але мені Бог так, сьогодні в мене була дуже складна ситуація з забезпеченням певних речей, про які я зараз не можу говорити. От. І була дуже критична ситуація, я не знав, з ким я її вирішу. І я приходжу в певне місце, і мені назустріч йде людина, яка ці питання може вирішити. Пане В'ячеславе, я вам дякую. Він знає, хто. І він вирішує їх. І через півгодини мені вже йде оповіщення, що результат є. І я кажу, Господи. Тобто я сьогодні, я відчуваю, як Бог приходить поряд. Я просто засинаю трохи, нині чуть два рази аварію не зробив. Ну, я за останні троє суток, я по дві години, і мене тут відбувало. І тут, знаєте, Бог такий, я от згадую, я. Сьогодні, Таня, я дуже тобі дякую, чекаю авто. До надіюсь, ти привез, все нормально буде. От, і ми говоримо про те, що людина підходить і каже, ти з Михайловичем потрібний автомобіль на потреби забезпечення обороноздатності, а збоку стоїть чоловік, а я такий стою,
А він підходить і каже: «Отець Михайло, а можна я вашим водієм буду? Ви такий змучений». От. І це так, і це так, і ти люди, так бачиш. Люди бодай чимось, хочуть але бути корисними. Але ти розумієш, от Бог десь біля кожної людини ходить. І от ви кажете, ви не знаєте, чим зайнятися. Вам Бог має це підказати. Тобто от я завжди питаю Бога, кажу: «Господи, дай мене, направ мене кудись, направ, дай мені зрозуміти, як…» Це було перед Майданом, це було перед початком війни, яка вже в нас йде з 14-го року, а не почалася 8 днів тому. І Бог мене туди. Я часом його не слухаю, я роблю помилки, я людина, я не святий, повірте мені. Я завжди так казав, що якщо б мої гріхи зібрати, то дуже би було багато. Але я людина, я живу тим життям, я дякую Богу, і я вірю в те, що я дивлюся на воїнів. Блін, як, ну це капець. Розумієте, льотчик, да? Якого Бог веде в літаку, який робить такі речі, які з дияволом зробити неможливо, які просто-напросто наводить жах на ворогів. Хлопчина з Тернополя, з Баржанський район, йде і підриває себе гранатою на мосту. Ну, ми певно думали, що ми вже всі не такі, що ми якісь вже такі заскорузлі, да, такі матеріалісти, що не буде героїв, в нас не буде. Росія, Совєтський Союз придумували Матросова, Павліка Морозова, да, вони придумували, ми вже це знаємо. Краснодон нам вони придумали. А тепер нічого не треба придумувати. Тепер нічого не треба придумувати. Тепер жінки виходять проти танків. Так, да, русські, москалі, ви не знаєте наших жінок. Ви поки що стикнулися стільки з чоловіками. Вони вас будуть просто рвати. Ми сьогодні, я так, я тільки, знаєте, вже не сотки слухаю, а слухаю, що, як люди ведуть себе. І я такий, я, Боже мій, ті бердянські, да, виходять, ті стоять в озброєнні з автоматом, вони забираються звідси, вони співають гімн України. Ну, це взагалі, це фантастика. Хто думав, що Харків буде так боротися? Путін, для тебе це кошмар. Харків, Запоріжжя, Дніпро, Миколаїв, Херсон, Суми, де 70% в міській раді сєпарі було. Отець Андрій, говорили з ним перед війною. Бачите, а ви от у своєму фейсбуці написали: «Москалі, я не маю до вас ненависті, я священик, але я люблю свою родину, свою Україну, тому смерть ворогам». Нині кожен бажає смерті Путіну та кожному окупанту, який зайшов до нас на нашу землю. Це, напевно, неправильно, але в таких обставинах по-іншому просто не можна. Я, знову ж таки, я, може, скажу речі, які комусь не сподобаються, але я в разі необхідності я буду захищати свою сім'ю і родину, я буду захищати Волинь зброєю в руках. Да, я потім покаюся за це. Я буду молитися за кожного, хто, можливо, поляже від моєї руки. Але інакшого варіанту мені не залишили. Просто-напросто. Чому? Тому що, розумієте, любов, вона передбачає найперше подолання більшого зла меншим злом. Уявіть собі, ну я, напевно, не святий, да, що я можу небо пересувати і гори, ну, гори пересувати і небо прихилити. І коли ворог прийде в мій дім, а в мене дружина і діти, да, і я потім йому скажу, що: «Господи, ну що ж ти не прийшов?» Господь скаже: «Ну, я тобі підказував, ти міг мати зброю, ти міг захищати свою сім'ю, хоча б на період війни. Це важливо. Я не настільки святий, що я, ну, можу гори пересувати, але я можу захистити свою сім'ю від ворога». І я не вважаю, я дивлюся на козацьких, на священників козацької доби, повстанських священників. Коли повстає питання, якби це стояло питання моєї особистої безпеки, це одне. А коли стоїть питання безпеки, ну, добре, я не буду нічого брати в руки, да, тільки буду там розказувати всім про любов і милосердя, як розказують русські священники, це інша тема. А будуть вбивати маленьких дітей. Я перепрошую, я чоловік, крім того, що я священник, я чоловік, я захисник. І тим все сказано. Мені один мій знайомий, не як знайомий, одна фамілія, да, Бучак, Вітольд Бучак з Європи, написав: «Отче, чи ви знаєте, що в вашій крові тече татарська кров?»
Ну, я здивований, бо він потім пише, що він відслідкував, що прізвище Бучак, воно означає само татар. Тому десь, напевне, ота, що в мене як намішалося українська, як кажуть, відповідно. Ну, взагалі-то в мене, знаєте, в моїй крові дуже багато. В мене мама в родині поляки, українці і росіяни. Але я вважаю, що та російська кров все-таки не домінує в мені. І я не можу. Я би не зміг сидіти просто-напросто. Я би сьогодні пішов на схід чи там ще кудись, але я розумію, що я не зможу там принести користі в якому розумінні. Тому що там є свої капелани. І путатися під ногами в підрозділі, інформацію про якого я не володію. Одне діло, коли в окопах, да, ти там можеш ознайомитися все. Зараз дислокація міняється кожного дня, і я просто сів, я собі подумав, що ні, мені дружина, ти поїдеш. Я кажу, Наташа, ну в який сенс? Ну, хоч заспокоїлися, да? От, я дружину відправив до сестри, бо блін, це би був... Наташа, я лягаю дітям спати на ліжку, поняла? Отже, а ви от розказали про те, що робите ви. Це дуже похвально, і ви просто патріот своєї країни, але не кожен священник робить таке. І взагалі церква в час війни. Як має поводитися себе церква? Чи вона має бути нейтральною? Чи вона має допомагати людям приймати людей? Вашу думку, будь ласка, розкажіть. А церква повинна найперше зрозуміти свій народ. Церква повинна навіть опуститися в пекло. Якщо твій народ в пеклі, ти маєш опуститися в пеклі, щоб разом з тим народом піднятися з пекла. Якщо сьогодні твій народ може воювати, на превелике жаль, я не люблю лихослів'я. Ну, навіть сучасна обстановка не заставляє мене лихословити. Але якщо народ сьогодні може перемагати, посилаючи Путіна там подальше, я зрозумію цей народ. Через років певний проміжок часу в нас не буде лихослів'я, побачите. Ми зрозуміємо, що це не той варіант. Це просто-напросто викид емоцій. Мені одна жінка, я трошки психолог, да, і вона каже, отець Михайло, я інакше не можу, я з розуму зійду, я поматюкалася, і мені стало легше. І, в принципі, я не заперечую, тобто ми йдемо десь поступово, і наш народ, я сьогодні кажу, церква повинна з'єднатися зі своїм народом, і разом з ним змінюватися. І ми так десь пробуємо сьогодні, правда? Тобто церква сьогодні має бути волонтером, церква має бути воїном, церква має бути їсти, варити. Тобто церква – це люди, люди – це церква. Це моя позиція. Тому сьогодні церква повинна... я думаю, вона так і є. Ну, на всякому разі, ми на сьогоднішній на Волині, як я тут, на всіх регіонах ми бачимо, що церква... так само єднає людей навколо себе. Тому що в нас інакших варіантів немає. Знаєте, це російська церква, вони небожителі. Небожителі. Батюшки, небожителі. Я в чому кажу? Ми коли були в Мар'їнці, в Красногорівці, ми були, да? І діти, ми привезли іграшки, да? І вони на нас ось такими очима дивилися, ми з ним гралися машинками, там, да, ми їх обнімали, ми їх цілували. А раніше для них священники це було щось недосягне. А вони, ну, тобто вони потім мені приходять, кличкають, а наші діти захоплені, а вас, виявляється, можна, ну, ви ж з неба, да, ми на землі, а вони на небі, вони, російська церква там на небі. І ці діти, вони так, о, розумієш, я... надію, що всі священники, я люблю церкву, я люблю служіння, я люблю, коли до мене до церкви прибігають діти, мене обнімають, мені це дає сил, я люблю посміятися, я люблю обняти своїх старших жіночок і сказати їм, які вони класні супрови, бо це є правда, вони в мене молодці, бігають до церкви. Тобто от жити тим, ми якось, знаєш, ми стали жити штучним життям. Придурюватися мудрими, такими всього. Та живіть такі, як ви є. От так, от такий вам. Який священик перед вами сидить сьогодні, да? От, трохи, думав, вже куртку постирати, так і не вдалося. От, і просто, тобто, мені, знаєте, знаєш, що моїми вчителями були? Два російських монахи.
Ти можеш уявити, да? Два російських монахи, які на третій певно упроздячи чашку до мене приїжджали. І саме цікаво, що їх вигнали з російської церкви. Ну, як, ну, коли вони приїхали з Росії, дуже цікаві люди. Давай ми колись передачу про це зробимо. Обов'язково. До речі, про священників так званого московського патріархату. Чи були якісь загострення? Ну, не знаю, мені сказали, в Коломиї знайшли склад зброї в церкві, в російській церкві. Ти знаєш, не є така агресія, а я скажу, мені їх шкода. Чесно скажу. Я собі уявляю, в них десь теж певне, знаєш, оцей крах їхнього світу відбувається. І от де, ну, там священники, які сьогодні, вони не виходять, кстати, з московського патріархату, вони просто відрікаються від Путіна, там, ну, вони кажуть, так, да? Оце я щиро вірю, що так буде, але якщо буде питання об'єднання в єдину церкву, я надіюсь, ви тоді не скажете, що, ну, війна закінчилася, і у вас мозги знов стали на російський манер. Так бути не може. Має бути одна армія, одна церква, одна мова, один народ. Так бути не може інакше. Тобто, якщо ми там, кажу про інші домінації, але православна віра в нас має бути одна, тому що православна віра розділилася в собі, на московську, да, там, де ще якось. Ми маємо сьогодні унікальний шанс. Ми маємо шанс, який дарований Богом, нарешті десь об'єднатися і полюбити один одного. І це достатньо важливо. Знаєш, коли зараз люди приносять гроші, я тобі скажу, громада, якщо там починаючи там десь, я ж не, ну, гроші багато повз мене йдуть, але вже зараз я, ну, тим не займаюся, але то початку, на початку дуже люди несли багато грошей. В церкві ми служили богослужіння, ми зразу сказали, віддаємо всі гроші на армію. За сьогоднішній день, по-моєму, за ті дні 4 чи 5 ми зібрали 170 тисяч гривень на армію. Тобто просте звичайне село, розумієш? Це крім того, що ще дають інші люди. Але це матеріальне, але воно теж, розумієш, це якийсь целок, це якісь там бандажі, жгути. Тобто це життя, це те, що дає життя. Я кажу людям, ви молодці, там сують мені ті гроші. Часом витягую, я бачу з кошелька всі гроші, і я дивлюся там нема, кажу, стоп, ну, трошки назад положи, бо ж, ну, я знаю навіть, що мені сім'ї давали гроші, які віддавали все, що у них було, і ви на мене не ображайтеся, тих грошей туди не давав, потім їх віддам. Не можна так. Я знаю, що вони віддали останнє, їм теж треба буде з часом. Зато ті гроші потім перекрилися багатшими людьми, які давали багато, але вже маючи якісь кошти. Тому це таке, це дуже важливо. І я, знаєш, я кажу, я знову ж таки, я сьогодні війна, страшно, я дуже спокійний. Я причащаюся кожного дня вже 2 роки. Я дуже спокійний. Я відчуваю, що Христос є з нами. І я бачу перемогу. Я її бачу. Я бачу перемогу, і я бачу той народ, який буде після перемоги. А ще про людей. Я от ніколи не думала, що буду боятися нового сповіщення на телефоні і звуку, коли машина проїжджає в дворі. Люди налякані, люди в паніці, і, можливо, якусь пораду, як в цей нелегкий час знайти баланс і хоча б трошки заспокоїтися, щоб продовжити нормально жити. Марійка, є такі слова, якою мірою міряєш, такою відміряють тобі. Шановні люди, а як ви не розуміли бійців АТО, які під час салюту здригалися і чуть ли не падали? Ви ж сміялися? Вітання! Ви відчули, що таке балістична ракета, ракета, яка летить і падає за Луцьком? Да? Я на Майдані багатьом казав, коли ми молилися за полеглих героїв кожного четверга, а на площі біля Лесі Українки звучала весела музика, і ви танцювали, волиняни, ви танцювали, я вам казав, ви відчуєте, що таке війна. І ви зрозумієте воїна, і ви зрозумієте, як йому було тяжко. Сьогодні, дай Бог, ви змінитеся. І ви здригаєтеся сьогодні від сирени, від того. Вони такі самі, їм теж було тяжко. А ми сміялися з неї, да, придурок, да. Колесо стрілило, він падає на землю. Сьогодні колесо біля тебе чи біля якоїсь стріли, ти так собі уявляєш, як, що ти будеш робити, чи що будуть робити наші волиняни. Тому що асоціації зовсім інші. А воїна асоціація саме з тим – війна. На сьогоднішній день, ну, не беріть прикладу з мене. Я своїм рідним сказав, коли буде сирена, я їм обладнав підвал, там все. Кажу, мене, будь ласка, не чіпати. Я хочу виспатися, я просто виспаюся. Ну,
Це мої принципи, я собі, ну, якісь такі, вони мудрі, що не мудрі, я знаю, що зі мною Бог. Моя міна мене не знайде, а моя, мені, що моя знайде, чужа не мене. Тому тим більше я ще не, це ні, ще не мій час. От, тому спокійно. А відносно того, ну, ми мусимо це пройти, розумієш? І ті здригання, вони ще не раз будуть. Маріка, закінчиться війна, ми ще не раз будемо здригатися від звуку такого, як десь, який нагадує нам сирену. Да? Я не кажу вже про центр Схід, Південь України, де будь-який проліт чогось, воно буде асоціюватися з звуком, яка летить, відповідно, ракета, чи летить міна, чи град, розумієш? Тобто, тому... Єдине, що я кажу, люди, будьте з Богом, йдеш вдома, перехрестися, маєш час помолися. Тобто будьте на протязі дня з Богом. Я ще раз кажу, я не молюся зараз там, десь там довго на колінах. Хоча зранку, я ще раз кажу, на протязі години в нас богослужіння. Кожного дня година. От, єліни не став, але зайшов. Я на протязі дня, є хвильна хвилина, і Бог мені нагадує, отець Михайло, ти забув помолитися, Боже, я поняв, хорошо, чинаєш, прочитав там собі короткі молитви, я короткі молитви читаю, Ісусова молитва, Богородичне правило, тобто, типу пам'яті, там, Богородиця Діва, радуйся, Господи Ісусе Христе, Сину Боже, помилуй нас, Боже, поможи, тобто, дуже просто все, тобто, Бог не вимагає якихось там, не знаю, ну, молитовних там, вишуканих молитв, ні, отець Михайло, яку конкретну молитву тут читати, якщо тільки губи читають, ну, дуже важко. Якщо ти молишся з серцем, то немає значення. Бог, я скажу, знаєте, Бог отримує насолоду від нашої щирої молитви. Хай вона карява, але вона щира, така класна. І він зараз, я кажу, Маріка, скажи мені, будь ласка, як сьогодні моляться матері? От є зараз молитва сильніша за молитву матерів? Немає. Розумієш, материнські молитви українські сьогодні пробивають небо. Тому що... Тому що це я просто сьогодні, я зустрічаюся на протязі дня з батьма матерями, я бачу їх, я чую, що вони говорять і як вони говорять. І я розумію, що це навіть не губи говорять, це говорить серце, а губи кричать же, а серце говорить, тому що це крик такий, і я розумію, що цей крик доходить до неба. Тобто головне молитися щиро. Та усім серцем. Абсолютно. І щоб ми зрозуміли, знаєш, був такий в свій час Антоній Блум, митрополит Великої Британії, хороший, російська зарубіжна церква. Зараз я її не поважаю, вона підтримала Путіна і Бог знає. Але він був класний. Він казав, коли почалася його зустріч з Богом, коли він перший раз почав читати Євангеліє, Євангеліє від Марка, воно найкоротше. І він каже, я читав, я не розумів Бога, ну воно мені там, він сам офіцер був раніше. І він каже, і тут в певному проміжку часу, коли я читав Євангеліє, я відчув, що Бог сидить отак, як ти, да? І каже, оце важливо. Я відчуваю, що важливо, щоб бути з Богом. От і все. Отче, дякую вам, що завітали, дякую вам за таку щиру бесіду та вашу духовну підтримку. З Богом переможемо, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! І дякую нашим глядачам, що дивилися. Сьогодні у нас в студії був священник, військовий капелан Михайло Бучак. Також в студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, слава нашим Збройним силам та слава Україні! Героям слава!